Російські війська завдали ударів по акваторії Очаківської територіальної громади. Загиблих та поранених немає. 9 місяців постійних обстрілів. В результаті майже жодного вцілілого будинку. Про повернення людей додому в зруйноване селище розкажемо у випуску. Без електро- і газопостачання. Як живуть люди в селі на Миколаївщині? Російські війська 20 листопада завдали ударів по акваторії Очаківської територіальної громади, що в Миколаївській області. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Війська Російської Федерації гатили з реактивних систем залпового вогню. Обстріли відбувалися в часовому проміжку з 13:45 до 15:35. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. Втрати російських військ станом на 21 листопада. Особовий склад – близько 84 600 осіб. Танки – 2892 одиниці. Бойові броньовані машини – 5822 одиниці. 1870 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1537 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4378 одиниць. Спеціальна техніка – 161 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Перші дні повномасштабної війни російські війська пересували у бік Миколаєва техніку через селище Посад Покровське. Збройні сили України розбили колони танків росіян під Миколаєвом та відігнали до Херсонщини. Тоді ж армія Російської Федерації почала масово наготити по Посад Покровському, розповідає місцева жителька Лідія. З перших днів, зараз я вам скажу, 24-го зайшли танки до нас по вулиці. Я на ринку тут торгувала, столики наші. І це танки на Ніколаїв шурували. Тому як танків не стало, як почали сюди до нас лупи цими градами всім на світі. Я до 24 числа була, марта, бо кориви, скотина, жалко було виганяти. Ну, два дні останні були взагалі ад був. Ад. Тоді автобус їздили і забрали нас до Ніколаєва. Постраждали усі приватні будинки місцевих, розповідає Світлана. Ми тільки приїхали, були в Вінницькій області. Жалко мені людей. У мене там забор, ну, як сказати, а людей мені жалко дуже. Все ще знищено російськими авіабомбами, місцева школа, будинок культури, аптеки та магазини. Не залишилось цілілого будинку. Через постійні обстріли з Посад Покровського виїхала Наталія з маленькими дітьми. Лише після звільнення Херсонщини змогла повернутися додому. Ми не були в селі, в нас маленькі діти, ми виїхали. Але коли приїхали, нас все згоріло. Нас погоріло повністю все. Нам нема куди. Ну, ми вертаємося все одно. Думаємо, що може ж якась буде допомога, щоб хоч будь нас хтось щось буде допомагати. Нам зараз що треба? Саме необхідне, треба генератор, щоб якийсь світ був. Мама, щоб якісь ці, що ж нема, ні води немає, нічого. Треба і пленка, і якісь криші десь прикрити, там у нас трохи, ну. Залишилась кухонька одна. До населеного пункту поступово приїжджають волонтери з гуманітарною допомогою. Людям необхідні теплі речі, ліки, їжа та побутова хімія, розповідають місцеві жителі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. Ірина живе в Киселівці вже 57 років. Каже, попри масштабні зруйнування, не збирається виїжджати з села. Розповідає про російські обстріли. І в самоліт, і така болванка була, як... Балон газу отам лежала і знесла хату. Потім приход був, свічки оті літали, зажигательні, і згоріла повністю хата. І сажа, і штукатурка сипалася, а ми з Андрієм у голку сидимо, а в хаті отак армагеддон. Жінка каже, продукти мінімум раз на тиждень привозить староста. Іноді приїжджають волонтери. Вимушена жити разом з чоловіком та сином у підвалі у сусідів, адже її будинок був пошкоджений внаслідок російських обстрілів. Пожилили, можливо, поставили. Тепленько, трошки дрові вже тепло в нас. Радіо через павербанк робить. От павербанку там лежить, Андрій генератор заправляє.
Киселівці живе приблизно 20 людей. Також продовжують повертатися й ті, хто виїхали на початку відкритої агресії Росії. В селі відсутні електро- та газопостачання. Майже немає мобільного зв'язку. Директорка місцевого ліцею Наталія Хлань показує зруйнований росіянами освітній заклад. В онлайн-режимі в ньому продовжують працювати 18 педагогів. Навчається 105 учнів. Начальник відділу освіти зразу запитав у нас, що потребує і які ушкодження кожної школи. Кожен директор обстежив школу, наскільки це можливо, і ми подали заявку. От, наприклад, ми подали закрити вікна, двері і стелю. Але чи буде спроможно? Про відбудову села можна говорити вже після війни. Його відновлення потрібно розпочинати з тих об'єктів, які вціліли, каже староста села Іван Волько. В центрі громади селище Первомайське «Миколаївобленерго» вже проводило дослідження стану електричної мережі. Зв'язувалися з Іваном Куптою, він начальник Снігурівської військової райдержадміністрації. Він пообіцяв, тільки в Снігурівці більш-менш відродиться світло, далі підуть по оцій ЛЕП, тобто Ватутіна, Красне Знам'я, Вавілово і дійдуть до Киселів. В планах місцевої влади доставити жителям громади буржуйки, дрова, а також гідроізоляційну плівку. Кажуть, для цього потрібен транспорт. Особисто туди привезли рулон пленки, привезли USB, рейки, щоб вікна забивати. Були усі колокола. І є підтримка, і Дія, і селищна рада збирала заявки, і я створив такий телеграм-канал, називається «Відновлення пошкоджено». В села громади вже завезені генератори та баки з водою фондом «Джавелін», говорить Максим Коровай. Та в пріоритеті – розмінування території, кажуть представники місцевої влади. Треба, щоб кожен власник квартири або ж будинку, або ж домогосподарства писав власноручно заяву на, ну, та, ну, випадку на мене, як на начальника Первомайської селищної військової адміністрації. В першу чергу ми будемо формувати список по громаді згідно поданих заяв, але я як начальник буду клопотати перед СНС і військовими для того, щоб вони здійснювали вже заходи по розмінуванню усіх об'єктів. Жителі Киселівки просять, щоб влада, бізнес і благодійні організації допомогли відбудувати село, адже люди планують і надалі в ньому жити і працювати. Нагадаємо, в березні на 2 тижні Киселівка була окупована російськими військами. Після звільнення до листопада перебувала поблизу лінії фронту. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. У Миколаївській області з 21 листопада почали діяти цілодобові графіки відключення електроенергії. Споживачів поділили на 3 черги. Планується, що в кожній з них вимикатимуть електроенергію на 2 години. Про це повідомили в Миколаївобленерго. Для споживачів 1-ї черги передбачається відсутність світла з 2-ї до 4-ї, з 8-ї до 10-ї, з 14-ї до 16-ї та з 20-ї до 22-ї. Для 2-ї черги з 4-ї до 6-ї, з 10-ї до 12-ї, з 16-ї до 18-ї та з 22-ї до опівночі. Для 3-ї черги з опівночі до 2-ї, з 6-ї до 8-ї, з 12-ї до 14-ї та з 18-ї до 20-ї. Раніше знеструмлення відбувалося лише вдень. Роботи над відновленням водопостачання прісної води з річки Дніпро до Миколаєва тривають. Першими пошкоджені ділянки досліджують піротехніки, потім до роботи беруться комунальники. Ремонт однієї ділянки може займати від 2 до 3 днів, розповідають працівники. Крім того, роботі заважає і погода. Роботи проходять дуже важко, тому що, як ви самі бачите, погодні умови нам не сприяють. Після обстеження працівниками водоканалу ділянки водогону Дніпро-Миколаїв стало зрозуміло, що росіяни зруйнували його навмисне. Вони зумисне підірвали наш водопровід в 4 місцях. Зараз ви бачите перше місце, яке ми вже полагодили. Отут була відірвана труба, вон ви бачите, один сегмент навіть залишився, він з нього неможливо вже було його відремонтувати. І оце повністю ми тут замінювали оцю трубу. В Миколаєві доведеться замінити понад 240 кілометрів водопровідної мережі через руйнацію труб. Дуже серйозна корозія відбувається, і наші всі труби стають непридатними для того, щоб ми їх використовували і подавали воду в місто.
Станом на зараз невідомо, скільки знадобиться часу, щоб відновити водопостачання прісної води до Миколаєва. Магістраль ще досліджується. Нагадаємо, централізоване водопостачання прісної води в деяких районах міста відсутнє з 12 квітня. 9 травня розпочалось заповнення водопровідної системи водою з річки Південний Буг. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаївщина. Міжнародний конкурс політичних карикатур «Російський військовий корабель. Іди» завершено. Підсумки підіб'ють після української перемоги у війні. Але започатковано два нові проєкти, що мають сприяти рівноправному входженню України до європейської спільноти. Про це кореспондентам Суспільного розповіла голова правління Асоціації лідерів туризму Миколаївської області Тетяна Чичкалюк. Напутні слова українського прикордонника російському кораблю створили новий соціально-культурний напрямок. На цю тему пишуть вірші і створюють пісні. У травні в Одесі стартував конкурс політичних карикатур. Твори професіоналів та аматорів на теми сутності держави-агресорки, її керівників та військових, незламності українського народу зображують на поштовій продукції, з'являються настільні ігри. Миколаїв вперше приймав виставку політичних карикатур 21 травня. Тоді була презентована і урочисто погашена перша марка, перенесена з карикатури. І саме тоді ми говорили, що плануємо, що ця ініціатива матиме потужний охват. Частина карикатур, які були подані учасниками з різних країн на цей конкурс, вже втілена в поштових марках. І ми починали цю ініціативу з урочистого гасіння поштових марок, а соль вже не та. І сьогодні ми продовжуємо. Після Миколаєва виставка була представлена у 28 населених пунктах України – від села Коблево на Миколаївщині до Києва. В деяких містах вона починала жити своїм життям, поїхала по районним центрам, а потім ми, звичайно, отримавши саме поштовх, саме сигнал від того, що те, що ми робимо, воно цікаве і корисне, і потрібне, ми вирушили по Європі. Це було 8 країн Європи, починаючи з Словаччини, Румунії, Франції, Німеччини, Португалії, Іспанії. Нічого не хочу залишити за кадром. Автори робіт, говорить Тетяна Чичкалюк, громадяни різних країн – від Бразилії до Австралії. Результати конкурсу стануть відомі після перемоги. Але на черзі нові проєкти. Ми починаємо новий проєкт карикатур, який і буде називатися «Україна йде до Європи, до НАТО». І другий проєкт, який ми так само будемо започатковувати, це великий потужний культурний проєкт, який буде називатися «Ганна Ярославна, королева Франції». Я думаю, що вся Європа знає про те, що наш Ярослав Мудрий був свекром всієї Європи, 156 знакових осіб, які сьогодні чи колись очолювали європейські держави, вони мають українську кров. Ми робимо потужне, говоримо про українську культуру спочатку з 11-12 століття і перейдемо до сьогоднішнього. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.